Син Світлани Свідерської з початку повномасштабної війни 86 днів захищав місто Маріуполь. У травні Юрій разом з іншими військовими склали зброю та вийшли з Азовсталі. Вже більше року він перебуває у ворожому полоні. Цей почесний полон нашим військовим обіцяли 3-4 місяці. Проте, коли пройшло 3-4 місяці, наші військовополонені так і не повернулися додому. Вони досі залишаються в полоні. В полон вийшло близько 2,5 тисяч, але повернули з полону, на жаль, лише близько 600 чоловік. Наших побратимів мого сина з полку Азов ще знаходиться в полоні близько 700 чоловік. Чоловіка з полону чекає і хмельничанка Тетяна Чорна. Він – прикордонник. Найважче мені, напевно, зараз – це за нашого сина. Мені здається, що він навіть не пам'ятає свого батька. Востаннє він його бачив, коли йому було 1,5 роки. Показую фото його батька, розповідаю про нього. Він говорить, що він любить батька, але мені здається, що він, якби побачив його, можливо, навіть і не згадав. І за це, напевно, найбільше болить серце, що тисячі дітей зараз не бачать своїх батьків. Днями жінки повернулись із польського Любліна. Там відбулась 45-та акція в рамках триденного марафону «Поверніть героїв додому». Приєднались до акції близько 20 хмельничанок. На жаль, в інформаційному полі Україна програє, і цього не потрібно боятися. Ми мали можливість спілкуватися з поляками, ми мали можливість розповідати їм про ті речі, які для нас є буденними. Ми мали можливість говорити про історії дружин, матерів, наречених, бабусь, сестер, історії жінок, які чекають. До їхньої ходи приєднувались поляки, українські біженці та активісти польської організації «Фундація Сила Єдності». Дуже вдячна захисту, вдячна волонтерам, що ви приїхали до нас, тому що самотужки там трішки важко боротись, тому що як поляки, так і, чесно кажучи, деякі українці за кордоном починають трішки звикати до цього всього, забувати. І ми не хочемо і не дозволяємо їм це робити. Під час триденного марафону волонтери організували ярмарок, на якому продавали шоломи, фляги, гранатомети та хвостовики від ракет. Розмалювали їх діти із різних куточків України. Всього активістам вдалося зібрати близько 40 тисяч гривень. Ці кошти будуть спрямовані на купівлю бандеру Павера для наших військових. Також хочу наголосити, що ми мали підтримку від проєкту «Країна – моя Україна». Це з Одеси. З нами були учасники, їх було 5. Ми мали такий хореографічний супровід і музичний. Для чого це було? Щоб привернути увагу перехожих. Дякуючи таким моментам, перехожі все-таки зупинялися, дивилися, долучалися. Це вже друга поїздка до Польщі, яку здійснили рідні військовополонених разом з волонтерами. Олександр Семенюк, Микола Юрковський, новини міста.